Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо цикл лекцій, присвячених променевій діагностиці. І наша лекція буде присвячена променевій диференціальній діагностиці передракових процесів та канцероматозу гортані. Серед захворювань гортані, при яких можуть використовуватись методи променевої діагностики, розрізняють параліч голосових складок гортані, хронічний ларингіт, туберкульоз гортані, об'ємні процеси шиї та гортані. Серед методів променевого дослідження гортані найчастіше використовують рентгенографію гортані у прямій та боковій проекціях, рентгенотомографію, мультидетекторну комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію та ультразвукову діагностику. Якщо говорити про рентгенографію гортані, то рентгенографія гортані в прямій проекції досить мало інформативна, тому що структури гортані накладаються на структури шийного відділу хребта, які її перекривають. Рентгенограма гортані в боковій проекції представлена на даному зображенні, і ми бачимо, що рентгенограма гортані в боковій проекції, на цій рентгенограмі ми бачимо три види структур. Це кісткові структури шийного відділу хребта і підязикові кістки, повітряний стовп носу та ротоглотки, гортані і трахеї, і саме структури гортані, які є м'якотканинними, які накладаються одні на інші. Позаду задня стінка гортаноглотки товщиною 2-3 мм, коли є її ураження, вона потовщується. Ямка надгортанника, безпосередньо сам надгортанник. Структури гортані, як я вже говорив, накладаються одна на інші, підскладковий простір гортані і простір трахеї. Тобто на даній рентгенограмі ми можемо виявити тільки дуже грубу патологію, не розрізняючи структуру гортані. Краща ситуація з лінійною томографією гортані. Лінійна томографія гортані може виконуватися у лікувальних закладах, де є стаціонарні рентген-апарати з функцією лінійної томографії. При цьому хворий лежить на животі, підборіддя максимально витягнуто допереду, і під час руху томографічної системи хворий має проводити фонацію голосових звуків А, У або частіше І. При цьому на томограмах гортані на різних зрізах від поверхні стола ми бачимо структури гортані, а саме надгортанник, черпало надгортанникові складки, несправжні складки гортані, справжні складки гортані, між ними шлуночки гортані справа і зліва, простір голосової щілини, підголосниковий простір, верхні відділи трахеї та грушовидні синуси. Так виглядає гортань в нормі. На двох слайдах бачимо, деколи можна бачити хрещі гортані. Хрещі гортані ми на лінійних томограмах ми бачимо тільки тоді, коли вони звапнюються. На лінійних томограмах гортані структури гортані, які були вище перераховані, мають мати симетричний вигляд, просвіт шлуночків гортані, голосової щілини та грушовидних синусів має бути збережений. Які можуть бути виявляти зміни з боку гортані на лінійних томограмах? Найчастіше ми маємо справу з ознаками гіперпластичного ларингіту. Зрозуміло, що є відповідна клініка. На лінійних томограмах гортані ми бачимо потовщення голосових складок несправжніх і справжніх, але це потовщення є симетричне, як правило, приводить до звуження шлуночків гортані, приводить до звуження голосової щілини. Ніяких додаткових утворів при гіперпластичному ларингіті проекції гортані ми не виявляємо. Грушевидні синуси залишаються прозорими. Рідше ми зустрічаємося з туберкульозом гортані. При туберкульозі гортані, як ви знаєте, проходять ті ж самі процеси, що і при хронічному ларингіті, але специфічного характеру. Якщо говорити про рентгенологічні ознаки, то ознаю ознак променевих при туберкульозі гортані є раннє звапнення хрещів гортані.
Тобто, коли у молодому віці на фоні гіперпластичного ларингіту ми спостерігаємо раннє звапнення хрящів гортані, по клінійних томограмах ми можемо запідозрити туберкульоз гортані. Всі три випадки – це різні пацієнти, підтверджений туберкульоз гортані. Зрозуміло, що рентгенологічне дослідження не є методом кінцевої діагностики, але воно є тим методом, який може підтвердити дану хворобу. При параліжі голосових складок ми можемо, є розширення голосової щілини, тобто при фонації букви І не напружуються складки гортані, висить одна половина голосових складок, друга половина є скорочена. Знову ж таки, лінійна томографія встановлює цей параліч голосових складок, зв'язаний з безпосередньо структурними гортані, чи не зв'язаний з структурними гортані, тобто зв'язаний з іншими органами. При об'ємних процесах шиї так само у пацієнтів можуть бути скарги з боку гортані. Але на лінійних томограмах гортані ми чітко бачимо, що структури гортані в обох випадках є збережені. В даному випадку грушевидні синуси є деформовані, але в проекції шиї визначаються додаткові уктвори округлої форми, які не мають відношення до гортані. Частіше всього це бокові кисти гортані. Зрозуміло, що після лінійної томографії даним пацієнтам показана ультразвукова діагностика, яка, при якій добре виявляються ці утвори шиї, або комп'ютерна томографія. Так само при лінійній томографії можна виявляти і об'ємні процеси гортані, частіше всього рак гортані. На відміну від ларингіту гіперпластичного, при об'ємних процесах гортані процес, як правило, асиметричний. Як ви вже знаєте, ці об'ємні процеси можуть бути в надскладковому просторі, проекції складок гортані і в підскладковому просторі, як на центральній прозорці. Бачите, що в даному випадку справа потовщення, іншого пацієнта потовщення в підскладковому просторі, ще в іншого пацієнта уражена права половина гортані. При цьому йде деформація голосової щілини, звуження грушевидних синусів, відсутність шлуночків гортані. Лінійна томографія має обмежені можливості в діагностиці патології гортані в зв'язку з низькою роздільною здатністю рентгенологічного методу як такого. Роздільна здатність рентгенологічного методу як такого складає близько 20-30%. Тобто на рентгенограмі чи лінійній повздовжній томограмі, яка представлена на прозірках, ми бачимо кількість структури, які значно відрізняються один від одного. Тому, якщо ми говоримо далі про канцероматоз гортані, мусимо звернути увагу на наступні особливості. Згідно протоколу надання медичної допомоги з раку гортані першої-другої стадії, затвердженим наказом МОЗ України у 2009 році, при підозрі на рак гортані показані оглядова рентгенографія, томографія гортані, комп'ютерна томографія органів шиї, рентгенографія органів грудної порожнини та ультразвукова діагностика. Як ми вже сказали, оглядова рентгенографія та томографія гортані мають обмежені можливості в діагностиці раку гортані. Тому в більш пізних рекомендаціях, а саме в національному керівництві для лікарів, які направляють пацієнтів на радіологічне дослідження, від 2016 року при злоякісних новоутворах гортані рекомендують для діагностики самої пухлини КТ або МРТ показано в особливих випадках. Тому що для діагностики використовується ендоскопія з біопсією. КТ-МРТ показано для стадіювання
пухлин гортані, тобто для визначення стадії ТНН. Характеристики самої пухлини, характеристики збільшених регіональних лімфатичних вузлів, наявності чи відсутності метастазів. Так само в цих рекомендаціях вказано, що для стадіювання пухлин гортані, раку гортані, може використовувати ультразвукова діагностика, але тільки у центрах з відповідною кваліфікацією. Звичайні УЗД-апарати можуть використовуватися для виявлення збільшених лімфатичних вузлів шиї. Характеристика самої пухлини гортані на звичайних УЗД-апаратах є проблематичною. Коли ж показано мультиспіральна комп'ютерна томографія та магнітно-резонансна томографія? Цими показаннями є запальні процеси гортані та гортан-голотки, підозра на наявність новоутворень гортані, ларингової оцелі, псевдодивертикули, підозра на наявність злоякісних новоутворень, рак голотки та гортані, при параліті голосових складок та в перед- та післяопераційній діагностиці та діагностиці в процесі комбінованого лікування. Тобто ми бачимо, що методика комп'ютерної томографії та методика МРТ показана як перед захворюваннях гортані, так і при пухлинних захворюваннях гортані. На наступних прозірках я покажу вам кілька випадків, як виглядають пухлини гортані при мультиспіральній комп'ютерній томографії та магнітно-резонансній томографії. Зразу потрібно відмітити, для того, щоб діагностувати пухлини гортані, обов'язково проведення мультиспіральної комп'ютерної томографії з довільним використанням контрастних речовин. Найчастіше це неіонні контрастні речовини кількості 100 мл, які вводяться до вен. Ви бачите нативне зображення проекції гортані, проекція лівого грушевидного синусу. На цьому нативному зображенні ви бачите, що в гортані, в проекції лівого грушевидного синусу, є додаткова ділянка гіпертензії, яка при введенні контрастної речовини активно накопичує контрастну речовину, що вказує на злоякісність цього процесу. Крім того, при довенному контрастуванні можна виявити при наявності групи збільшених лімфатичних вузлів. В цьому випадку ви бачите, що зліва поряд з пухлиною в ділянці шиї є збільшений лімфатичний вузол. Цей випадок є підтверджений гістологічно у пацієнта плоскоклітинний оргіваючий рак. Коли нас цікавить ситуація, не нас цікавить, а цікавить більш за все лікаря-отоларинголога, який буде планувати лікування цьому пацієнту, лікаря-онколога, чи є, чи немає інвазії хрящів гортані. Для цього при мультиспіральній комп'ютерній томографії є так зване кісткове вікно. Ще раз дозволю собі повернутися до попереднього слайду. Ви бачите, що тут в м'якотканинному вікні хрящі гортані видно, але вони чітко не диференціюються. В кістковому вікні ми гірше бачимо саму пухлину, але добре бачимо стан хрящів гортані. І можемо казати, за даними комп'ютерної томографії, є інвазія хрящів гортані чи немає. При побудові реформатів фронтальній чи сагітальній проекції можна зорієнтуватись, який об'єм розповсюдження пухлини у даного пацієнта. Інший пацієнт, об'ємний процес на рівні голосових складок зліва. Ось цей утвір, цей же утвір на реформаті МПР у фронтальній проекції. Як вже було вказано,
Комп'ютерна томографія використовується не тільки для стадіювання пухлин гортані, а комп'ютерна томографія використовується для спостереження за пацієнтом в процесі його лікування. В даному випадку пацієнт після хімопроменевого лікування. І ми бачимо, що вже справа є додатковий об'ємний утвір вище гортані в ділянці ротоглотки. Цей утвір деформує ротоглотку. І якщо взяти попередні дані комп'ютерної томографії цього пацієнта, ми їх порівнюємо і вказуємо, є позитивна чи негативна динаміка цього процесу в процесі хімопроменевого лікування. Інший вид лікування, комбіноване лікування, пацієнту проведено оперативне втручання та хіміотерапія. І коли провели контрольне дослідження, бачимо, що є пролонгація цього процесу, незважаючи на хіміотерапію і оперативне втручання, процес продовжується далі і є велика збільшена група лімфатичних вузлів шиї зліва. Об'ємний процес гортаноглотки вище гортані зліва є додатковий об'ємний утвір м'якотканинної структури, який частково перекриває просвіт та переглядає на реформат. І пролонгація навколишньої структури. Збільшені пакети лімфоузлів шиї на справа. Збільшені лімфоузли шиї, підщелепні лімфоузли шиї зліва, що не завжди є характерним для саме цієї локалізації пухлин гортаноглотки. Якщо говорити про магнітно-резонансну томографію, то магнітно-резонансна томографія, яка показана в тих самих випадках, в яких показана мультиспіральна комп'ютерна томографія, має кілька переваг, які в окремих випадках вимагають її застосування. По-перше, так як і при комп'ютерній томографії, метод неінвазивний, немає безпосереднього втручання в організм. На відміну від комп'ютерної томографії, метод не шкідливий, відсутнє іонізуюче випромінювання. Також, як і при комп'ютерній томографії, для диференціальної діагностики пацієнту можна вводити контрастні речовини. Ці контрастні речовини, на відміну від йодмісних контрастних речовин, які вводяться при комп'ютерній томографії, це магневіст, гадоліній, це група трошки інших контрастних речовин, але вони так само, як і при комп'ютерній томографії, в залежності від ступеня поглинання, дозволяють проводити диференціальну діагностику між доброякісними і злоякісними процесами гортані та навколишніх структур. Чому магнітно-резонансна томографія не так широко використовується при діагностиці патології гортані, як мультидетектора з комп'ютерної томографії? Перш за все, це тривалість процедури більше 30 хвилин. Якщо у пацієнта є патологічний процес гортаноглотці чи самій гортані, 30 хвилин не ковтати, 30 хвилин не рухатись в апараті для нього є досить проблематично. Також ця методика протипоказана пацієнтам, в яких є кардіостимулятори або металеві конструкції, які намагнічуються, тому що пацієнт при цьому поміщається в магнітне поле високої потужності. Також даний метод протипоказаний пацієнтами з функціональними порушеннями нирок. Парамагнетики, які вводять при магнітно-резонансній томографії, так само є нефротропними, як і препарати йоду. Кілька випадків пацієнтів з
патологію гортані на магнітно-резонансних томографах. В залежності від того, яка є патологія гортані, лікар магнітно-резонансної томографії вибирає ті чи інші послідовності для проведення дослідження. При магнітно-резонансній томографії є послідовність Т1, Т2 з подавленням жиру, стір та інші. В цих послідовностях добре орієнтуються лікарі-рентгенологи, які проводять дослідження, і вони в залежності від показань, в залежності від структури того, що ми знаходимо, вибирають ті чи інші послідовності. В даному випадку ви бачите пухлину, об'ємний процес гортані зліва з пролонгацією лімфоузлої шиї. І якщо порівнювати зображення магнітно-резонансної томографії в Т2 режимі з даними комп'ютерної томографії, ви бачите, що на даному випадку, в даному випадку інформативність даного методу є дещо вищою, ніж в комп'ютерній томографії. Інша послідовність, Т1 послідовність у цього ж пацієнта. Та ж сама патологія. Об'ємний процес гортані і пакет лімфоузлів зліва, пролонгація цю ділянку. Інший пацієнт, рівень голосових складок. Знову ж таки зліва є додатковий об'ємний утвір, який підтверджений як рак гортані. Інша послідовність у цього ж пацієнта. Гарно видно асиметрію і наявність додаткового утвору голосової складки зліва. Інший пацієнт, у якого змін з боку гортані не видно, бачите, чітко симетричні структури гортані, але поряд з гортанню зліва, в ділянці шиї, підщелепній ділянці шиї зліва, є великий об'ємний утвір. Ось він на різних зрізах. Цей же утвір при скануванні пацієнта у фронтальній проекції. На цих фронтальних реконструкціях я хотів вам продемонструвати, як виглядає нормальна гортань при магнітно-резонансній томографії. І ті ж самі структури гортані, про яких ми говорили на лінійних томограмах, які є в анатомічних атласах. Надгортанних, не справжнього голосової складки, справжнього голосової складки, шлуночки гортані, підголосникова щелина. Ви бачите, що дуже добре при магнітно-резонансній томографії, якщо хворий не рухається і немає артефактів, візуалізуються структури гортані. Інший пацієнт, фронтальна проекція, аксіальна проекція, знову ж таки, на рівні голосових складок гортань, коли пішли вище, виявили, що в підщелепній ділянці зліва є об'ємний округлий утвір. Гортань – норма, але у пацієнта є скарга. При візуальній діагностиці виявлено новоутвір глотки зліва. Він же виявляється і на магнітно-резонансній томографії. При цьому ми бачимо не тільки візуально об'ємний процес, але його розповсюдженість, розташування, відношення до навколишніх структур. Потрібно сказати, що незважаючи на ті, на ту інформацію, яка була продемонстрована на попередніх зображеннях, за даними літератури, є застереження при використанні мультидетекторної комп'ютерної томографії. Ці застереження полягають в тому, що МДКТ достатньо інформативна в оцінці розповсюдження
первинних пухлин, але на пізніх стадіях. Як вже було вказано, що орієнтуватись на дані мультидетекторної комп'ютерної томографії на ранніх стадіях раку гортані не можна. Для виявлення раку на ранніх стадіях необхідно розраховувати на результати ретельної ендоскопії з біопсії. Комп'ютерна томографія достатньо чітко вказує на структуру, зміни м'яких тканин, гортані, однак диференціювати постпроменеві і пухлинні зміни не завжди вдається. Тобто, якщо хворому проведена променева терапія і ми робимо контроль, про саму пухлину ми не завжди можемо чітко вказати її стан. При комп'ютерній томографії краще ми характеризуємо стан регіональних лімфатичних вузлів, віддалених лімфатичних вузлів, а чітко сказати в ділянці пухлини це постпроменеві зміни чи рецидив пухлини за даними комп'ютерної томографії, навіть з контрастуванням не завжди вдається. І у пацієнтів, які перенесли операцію на гортані, я показував вам кілька випадків, дані комп'ютерної томографії необхідно інтерпретувати разом з хірургом-отоларингологом, який знає, який об'єм операції був проведений і на що потрібно звернути увагу при перегляді даних комп'ютерної томографії. За даними літератури 2010 року вказано, що інформативність мультидетекторної комп'ютерної томографії і МРТ гортані складає для стадії пухлини гортані 55% випадків. Якщо комп'ютерну томографію комбінувати з ендоскопією, ця інформативність в визначеній стадії зростає до 80%. А якщо комбінувати дані магнітно-резонансної томографії з ендоскопією, ця інформативність буде складати 87%. Тому кількість спільна робота лікаря-отоларинголога разом з лікарем-радіологою при пухлинах гортані дають свої результати. Ще один з методів, який був рекомендований в обох рекомендаціях, метод променевої діагностики, ультразвукова діагностика. Якщо говорити про звичайні УЗД-апарати експерт-класу, без УЗД-головок для дослідження, УЗД-сканерів для дослідження самої гортані, то найчастіше з допомогою УЗД ми проводимо дослідження лімфатичних вузлів шиї. Як показано на цьому слайді, в залежності від того, яка група лімфатичних вузлів шиї є збільшеною, ми можемо запідозрити метастази з тої чи іншої ділянки носоглотки, ротоглотки чи самої гортані. УЗД як самостійний метод не є методом діагностики пухлин гортані. Таким чином, сучасні методи променевої діагностики, мультидетекторна комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія є доповненням до даних інструментального дослідження та біопсії гортані. Основним їхнім завданням є встановлення стадії процесу, ТНН та контроль в процесі лікування пацієнтів. Я вам дякую за увагу.